Погода на Закарпатті продовжує призводити до негативних наслідків. Не встигли оговтатися від подій на Рахівщині, де вода руйнувала все на своєму шляху, як цими вихідними на Закарпатті через значні опади знову негода. Зокрема, ці кадри відзняті очевидцями в Колучаві. Ну а в неділю 18 липня на Хущині зійшли селеві потоки. Бурхлива вода зносила все на своєму шляху. Сталося це в селі Свобода. Потоки перекрили рух на дорозі, тому рятувальники з поста Сеневир виїхали на місце. Впродовж години працівники ДСНС розчистили автошлях та забезпечили проїзд автомобільного транспорту. Вчора о 18:40 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що відбулося сходження двох силових потоків на проїжджу частину в селі Свобода Хуського району. Як наслідок було обмежено рух автотранспорту в урочище Шестаків даного населеного пункту. Для того, щоб ліквідувати наслідки силових потоків, до місця було направлено вогнеборців державного пожежно-рятувального поста села Синевир. Продовж на даний час 14:35 аналогічна ситуація спостерігається в місті Рах. Через те, що там досить пройшли значні зливові дощі, у місті Рахів стічними водами. Через те, що пройшли зливові дощі, було це переповнення цього потічку, стічними водами попередньою інформацією є така інформація, що підтоплено 4 підвали житлових будинків та 10 дворогосподарств на двох вулицях у місті Рахів. Це на місці події працюють дві одиниці техніки від другої державної пожежно-рятувальної частини міста Рахів. Застала негода і відпочиваючих поблизу гори Гемба. Там випав град, деяким людям не пощастило. Через грозу та шквальний вітер місцевість знеструмило. Через це підйомники з туристами зупинилися майже на годину. Льодові опади падали людям просто на голови. Синоптики ж попереджають, на більшій частині території Закарпатської області збережуться грози, місцями локальні сильні зливи, в окремих пунктах град.